Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм каналів вагнерівці готують масовану повітряну операцію із наземними вторгнення на територію Польщі. Понад 30 іл 76 здійснять прорив Польщі. Перед цим територію України атакують масово, аби всі радари і системи ППО Польщі були також перенасичені. Мета спровокувати паніку на прикордонні та притормозити західну допомогу та подивитися, як відреагує саме НАТО. За даними телеграм-каналів, значна кількість диверсійних груп уже в самій Польщі. Слідкуємо за розвитком подій в той же час у місті Аугустов Підляського. Воєводства поблизу кордону з Білорусі ще в цьому році буде створено новий військовий підрозділ інженерний батальйон. Про це під час відвідання міста Аугустову заявив у неділю міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак, передає кореспондент Укрінформу. Ще в цьому році в Аугустові буде створено інженерний батальйон. Заявив Блащак. Він додав, що військовий підрозділ входитиме до складу 15-ї Єжицької механізованої бригади і буде частиною 16-ї механізованої дивізії. За його словами, підрозділ матиме на озброєнні колісні. Мінні загороджувачі, як повідомляло агентство, міноборони Польщі, закупило в червні для потреб власної армії 24 колісні міні загороджувачі Баобаб-К польського виробництва. Баобаб-К є новою розробкою польського ПК, який для встановлення поля, довжиною близько 2 кілометрів та шириною 30-90 метрів потребує до 22 хвилин. Поставка цього озброєння для польської армії планується в 2026-2028 роках. Підкреслимо не лише облаштовано в Білорусі базу російської приватної. Військової кампанії Вагнера, визнаною міжнародною злочинною організацією, а й усю територію Республіки Білорусь можна вважати законною воєнною ціллю для сил оборони України. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Гордон» Олесі Бацман висловив телеведучий Савік Шустер. Бацман попросила тележурналіста прокоментувати заяву екс керівника правого сектору, лідера руху Державницька ініціатива Яроша, радника головнокомандувача ЗСУ Дмитра Яроша про те, що бази терористичного угруповання Вагнер у Білорусі. Є Законною цілею для Сил оборони України. Я взагалі вважаю, що Білорусь є законною цілею України вся разом із Вагнером і самопроголошеним президентом РБ Олександром Лукашенком. Ну як звідти злітають літаки? Звідти йдуть ракети. Про Вагнера я взагалі не говорю. Які вбивали в Бахмуті Донецької області людей і не тільки в Бахмуті котували, і все що завгодно, заявив Шустер. Журналіст зізнався, що в нього в голові постійно спливає фраза експрем'єр-міністра Великобританії часів Другої світової війни Вінстона Черчилля. Ви не хотіли війни, а дістали. Ганьбу і війну у Черчилля фраза звучить так: якщо країна, обираючи між війною і ганьбою, обирає ганьбу, вона дістає і війну, і ганьбу. Я боюся, що ми можемо дістати реальну ганьбу і війну, тому що якщо Європа, ну і Сполучені Штати, без сумніву, без Сполучених Штатів нічого не станеться, якщо вони нічого не зроблять такого. Ось треба щось зробити різке, інакше реально у Росії вважатимуть захід безхребетним. А вже до цієї військової допомоги, яка йде в Україні, усі вже звикли. Її навіть десь президент країни окупанта РФ Володимир Путін не боїться. Вважає що Устер до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.